Вітаю, мої любі малята! Сьогодні в нас з вами заняття з грамоти, і ми з вами продовжуємо вивчати звуки та літери. А давайте з вами пригадаємо, які ж ми вже знаємо з вами звуки. Давайте пригадаємо, які ми знаємо голосні звуки. Це А, О, У. Це голосні звуки. А які ж ми вже з вами вивчили приголосні звуки? Це М, Н, Т. Молодці, це ми з вами пригадали. А сьогодні, діти, я вас познайомлю із новим звуком. Звук И. Це, діти, голосний звук. І він позначається ось таким кружечком. А тепер давайте з вами виконаємо вправу. Вам потрібно визначити, де ми чуємо звук И. Почнемо. Погляньте, діти, на дошку. Що намальовано? Так, це кит. Давайте разом скажемо. Кит. Де ми чуємо звук И? Так, звук И ми чуємо в середині слова, тому червоним фломастером зафарбовуємо ось цей другий квадратик. Тепер погляньте, що намальовано на дошці. Так, це калина. Давайте разом вимовимо. Калина. Де ми чуємо звук И? Так, звук И ми чуємо всередині слова. Тому ми зафарбовуємо другий квадратик. Так, діти, а це що намальовано? Так, це квіти. Давайте разом вимовимо. Квіти. Де ми чуємо звук И? Звук И ми чуємо на кінці слова, тому зафарбовуємо третій квадратик. А зараз, дітки, я пропоную вам пограти в гру. Гра називається «Спіймай звук». Я буду називати слова, і якщо в слові ви почуєте звук И, ми плескаємо в долоньки. А якщо ми не чуємо звук И, просто сидимо. Починаємо. Буси, шапка, сир, ложка, двері, калина, морозиво, стіл. Так, молодці, дітки, ми з вами трішки пограли, і я сподіваюся, ви, коли чули звук И, ви плескали в долоньки. Це, дітки, я вас познайомила із звуком И. А в кожного звука є своя літера. Тому у звука И є літера И. Погляньте. Літера И. І ще хочу сказати, діти, що слова не починаються на літеру И. Літера И може стояти або всередині слова, або на кінці. Це запам'ятайте, що слів немає, які б починалися на літеру И. А зараз я пропоную вам викласти разом зі мною літеру И. Пропоную вам викласти літеру И з олівців. Кладемо так, олівець, паличка, так, і так, це в нас вийшла літера И. І ще ми можемо викласти літеру И з таких
паличок теж викладаємо. 2 палички візьмемо. Ще 2. Це 2 стовпчика у нас таких. І так. Ви теж з батьками вдома можете теж викладати літеру «и». Ось так. А зараз, діти, я пропоную вам зробити звуковий аналіз слова «мило». Погляньте, будь ласка, на дошку. Що намальовано? Так, це мило. Давайте разом з вами промовимо. Мило. Який перший звук ми чуємо? Так, звук «м». Це голосний чи приголосний? Так, вірно, це приголосний. Він позначається ось такою рисочкою. Наступний звук, слухаємо уважно. Мило. Який звук ми чуємо? Так, це звук «и». Він голосний чи приголосний? Так, він голосний. Позначається ось таким кружечком. Наступний звук мило. Який чуємо звук? Звук Л. Він який, голосний чи приголосний? Так, він приголосний і позначається ось такою рисочкою. І останній звук уважно чуємо. Мило. Який звук ми чуємо? Звук О. Він голосний чи приголосний? Так, це голосний і позначається ось таким кружечком. Це ми, діти, з вами зробили звуковий аналіз слова. А тепер давайте ж визначимо, скільки ж складів у слові «мило». Пам'ятаєте правило? Підставляємо нашу долоньку до півборіддя і промовляємо слово «мило». Давайте починаємо. Мило. Скільки разів торкнулося підборіддя нашої долоньки? Так, 2 рази. Тому в слові «мило» 2 склади. Молодці, дітки! Ми сьогодні з вами гарно попрацювали. Тому до побачення, до нових зустрічей!